Політичне та військове керівництво Греції затвердило передачу Україні систем озброєння, які не використовуються грецькою армією. Якщо раніше в альянсі во время подобних учений говорили о неопределённом противнике с востока, то сейчас прямо заявляють: противник этот Россия. Напередодні держсекретар США Ентоні Блінкен запропонував прем'єр-міністру Греції Кіріакісу Міцотакісу передати або продати Україні надлишкове військове спорядження. Рішення було ухвалено після підтвердження продажу сучасних винищувачів F-35 до Греції від Сполучених Штатів. Тому після цього Греція вирішила передати системи та техніку, які більше не використовуються їхньою армією. А зараз на озброєнні Греції перебуває система ППО ТОР, ОСА, С-300, а також спарені зенітні установки 23-го калібру та боєприпаси до всіх перерахованих систем озброєння. Ну, ми ж прекрасно розуміємо, якщо вся війна закінчена, буде перехідний період для того, щоб частина населення з території України, яка незаконно сюди переселилась, могла позбутися нерухомості тут, ну, продати на якихось умовах і виїхати. А так само будуть шлюзи відкриті для українців з Росії повернутися в Україну. Так. Тому що там, насправді, життя для них нестерпне. Я, до речі, весь час наполягав на тому, що російська держава фашистська по відношенню до українців. Нагадаю, перепис 2001 року зафіксував в Росії 2 мільйони 900 тисяч українців. Через 10 років перепис 2011 року вже зафіксував 1 900 000. Де зник 1 000 000 українців на території Росії? Це ж геноцид. Це формений геноцид. 100 тисяч українців зникало. Ну, ви ж бачили телеграм-пост Дмитра Медведєва нещодавно, де він сказав, що ну, українці – це русські. Ну так, вони ж ні, вони взагалі не української, ні культурної діяльності, ніякої, нічого. Вони навіть цю одну нещасну бібліотеку закрили. Чи от вже наближаємося до другої річниці війни? Як ви об'єктивно вважаєте взагалі? Або краще сказати, суб'єктивно-об'єктивно. Ми наближаємося до 10-ї. Чи міцніше є Путін? І це одне питання. А друге питання, воно походить з цього, що він вважає всередині своєї голови? Чи він міцніше, його режим? Ну, по-перше, от ми згадували інтерв'ю Портнікова, де Портніков говорить, що не нападе. З точки зору порівняння потенціалів, ну, дійсно, потенціалу для нападу на Захід немає у Путіна. Але якщо мислити категоріями такого, ну, нацбілдинга російського, тобто національного будівництва, то Росії потрібна була перемога, яка б зліпила новий совєтський народ по лекалах Сталіна, так як свого часу зліпили совєтський народ єдиний. От Путіну потрібна була війна для того, щоб зварганить якийсь новий руський народ. І тепер треба не з перемоги ліпити великий руський народ, а з великої поразки. Але ж програти Україні – це ж принизливо. Подивимося, коли Україна збиває над Азовом два борти А-50 і Іл-22, вони оголошують, що це літаки загинули від дружнього вогню. Коли Україна збиває ще один літак Іл-76, вони придумують історію абсолютно, ну, висмоктану з пальця про те, що там були українські полонені. І тим самим зізнаються у військовому злочині, тому що використовувати полонених в якості живого щита – це злочин проти людяності. Ну, тепер вони з цієї брехні вже не можуть викрутитися, і я боюсь, що Росія ж завжди це транзит від злочину до наступного злочину. Я боюсь, чесно кажучи, за долю частини українських полонених в Росії. Але напад на ту ж саму одну з країн НАТО і жорстка відповідь від НАТО, і швидке, ну, перехід до швидкого якогось такого, ну, псевдокапітуляції. Дає можливість потім зализувати рани, клясти весь світ і піти в глибоку таку кругову оборону.
Що найцікавіше, що навіть донорство Китаю тут не гарантоване за нинішніх обставин. Тому, звичайно, що Медведєв і Путін верещать, але я бачу все більше і більше підстав до того, що вони починають розуміти, що їхня інфраструктура не витримає війни. Які дошкульні кілька ударів по перевантаженні нафти і по нафтопереробних підприємствах зразу вибивають Росію взагалі з колії. Якщо Україна продовжить зараз удари, а зараз ми спостерігаємо, що в принципі в радіусі тисячі кілометрів десь від Харкова можна бити все, що, ну, скажімо, нафтопереробні заводи менш захищені російські, і бази перевалки. Це ще Україна ж показово кілька раз, так би мовити, поставила міточку на новоросійську. Там же є ще порт Темрюк, на якому теж можна міточку поставити. Тому можна сказати, що в Москві прекрасно розуміють, що Україна, по суті, заперла Росію в Чорному морі, і в руках України зараз перебуває вся перевалка нафти і, ну, більшості товарів, які відбуваються через порт Новоросійська. Це ключовий для Росії порт. Услуга на другому місці за обсягами, але ж і услуга, по суті, під ефективним контролем. А зараз починаються величезні навчання НАТО. І, в принципі, в нас же є два тральщики українських, які базуються зараз в Великобританії. Україна може оголосити навчання військово-морські в Балтійському морі і перекрити якийсь район в Балтійському морі для навчань. Ми ж пригадуємо, як Росія біля берегів Ісландії пробувала проводити навчання показові. Ну, от і Україна може вдатись до цього. Оскільки ці тральщики не можуть зайти в Чорне море по доктрині Монро, то Монтрьо, точніше, то... Доктрина Монро – це інша справа. Це теж доречна до нашої дискусії, але трошки там, ну, це трошки... про американців і Латинську Америку. Так, я трошки обмовився, але... Монро-Монтрьо, я вас не звинувачую, дуже легко обмовитися. Ну, воно дуже схоже. Да. Але, тобто, Росія ж може відповісти за її ж лекалами. От буде прикольно, якщо Україна оголосить зону навчань десь в Балтійському морі на виході із Фінської затоки. Що тоді буде з перевалкою вуглеводні в Усть-Лузі? Це питання таке риторичне, так? Так. Ну і тут також, знаєте, це є така гра, в яку можемо грати вдвох, тому що обидві сторони демонструють, можливо, взагалі... методи асиметричної війни, які невеличким таким засобом БПЛА, які коштують декілька тисяч доларів, руйнуються величезні інфраструктурні об'єкти, які коштують мільйони. Ну, Україна повинна діяти і в тому числі партизанськими методами, оскільки ми маємо з одного боку неспівставні потенціали військ, тому ми повинні бути винахідливими, технологічними і ловити на протиході противника, щоб кожен наш удар вартістю 1 мільйон доларів приносив збитків на мільярд. Тоді ми виграємо.